Намалював я дві картини. Намалював Катерину в той час, як вона попрощалася з своїм москаликом і вертається в село. Під куреним дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна, тіль не плаче. Та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співають, любий потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді забудеться горе. А поки що, нехай люди що хотять говорять. Не журюся, що дівчата на вулиці без мене співають. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра я дівчина, чорні брови має, то та я дівчина, усі чари знає. Котра я дівчина, чорні брови має, то та я дівчина, усі чари знає. Отаке-то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Є на світі доля, а хто її знає? Є на світі воля, а хто її має? Є люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають.